вами Everything і, дорогі друзі, сьогодні ми будемо говорити про ревамп лелеки. Це таке, знаєте, не буде просто відеореакція, де ми будемо слухати пісню, реагувати на неї і потім коротко коментувати. В цей раз буде трішки по-інакшому, тому що пісню ревамп, в сенсі лелеки, я вже чув. Але я б хотів з вами поговорити, знаєте, так обговорити цей ревамп. Що змінилося? Що маємо нового? Що, можливо, забрали? Що, можливо, зробили краще, а можливо, гірше? Які є загадкові таємниці в цій пісні, про які простий слухач, можливо, і не знає, тому що багато людей кажуть, а що в цій пісні змінилося? А отже, дорогі друзі, що в цій пісні змінилося, про це ми сьогодні і поговоримо. А отже, дорогі друзі, давайте ж пройдемося по цьому ревампу разом. А отже, поїхали! А отже, давайте слухати ще раз. Пісню загалом я цей ревамп слухав декілька разів. Але коли сьогодні сів, щоб трішки підготуватися для відео, привідкрив ще більше. Тому давайте поговоримо про це разом. А отже, дорогі друзі, розпочинаємо і відразу чути бандуру на передньому плані. Тут такий сильніший етнічний акцент і чіткий початок, бо в неї просто прекрасна у неї обкладинка. Ну, бандура тепер значно гучніша і така прям деталізована. Тут, знаєте, тепер прям підкреслюється ось таке українське звучання. Сейф. Трохи, знаєте, такий більше цілісний оцей саунд. О, подобається мені навіть оці контрасти. Такого тихо, і тепер ще більше доемоційно, але маємо тут таке прям більше голосніше звучання і підкреслений такий більше драматизм. Ну, вокал у неї був прекрасний такий є. Знаєте, тепер мені більше подобається, що маємо ще більше такого кінематографічного підсилення. Якось так би я його назвав би. Не знаю, чи ви чуєте, тепер ми при прослуховуванні цієї пісні ми все чуємо чіткіше. Ніби, знаєте, його підсилили, оце звучання. І вокал, здається, тепер він ніби ближче до слухача. Його ніби, знаєте, наближили до нас. І вокал, як на мою думку, трохи голосніше став. О, і тепер оця кульмінація. Чуєте? На мою думку, її голос тепер чути на більше децибелах, тобто голосніше. І саме у цій кульмінації він прям підтримує її. О, і ще буде оця висока нота. Через те, що її чути голосніше, її голос здається масивніший і, знаєте, прям такий широкий, ще більше, хоча вона і так широкий. Як на мене, оця епічність ще більше посиленіша. І тут прямо наш прямо ніби відкриває просто. І оцій інструментал, він став ще більш такий, знаєте, наповненіший. Пам-пам-пам. Тобто, ми чуємо, що оцей аранжування, воно стало більш наповненіше, більше багатше. То, що я й хотів з самого початку. Прекрасно, дорогі друзі. Ну, це прекрасно. Ми маємо наповнений трек, тепер він є цілісний. Тепер він є більш динамічніший, епічніший, більш драматичний. І вокал, здається, ще більше, знаєте, такий більше powerful. А отже, друзі, давайте поговоримо більш детально. А отже, друзі, давайте ж тепер поговоримо про основні зміни в ревампі. Мені, знаєте, не дуже подобається, коли люди кричать в різних соціальних мережах, і це загалом українці, що відбувається? Нічого не змінилося. Ми нічого не чуємо. Про який ревамп ви говорите? Дорогі друзі, зміни є. І ті, хто принаймні
вслухався в пісню з самого початку при першій версії, при ревампі, то їх чує. А отже, давайте поговоримо про це. Перший, дорогі друзі, такий основний момент – це сильніший етнічний характер. Тобто, про що я говорю? Я говорю саме про бандуру. Дорогі друзі, головна зміна – це бандура. Бандура, яку ми чуємо на самому початку. Вона стала більш масивніша, вона тепер звучить чіткіше, набирає, знаєте, такого основного моменту, основної частини на початку пісні. І створює відчуття оцього такого, знаєте, фольклорного виступу, такого народного, тобто приближення до культури. І тобто, що ми маємо в ефекті? Ефект, знаєте, таким висновком цього це є більш така українська ідентичність, приближення до народу, краще запам'ятовується трек, особливо через те, що бандура робить цей вступ більш цікавішим. Раніше бандура звучала, але дуже тихенько. Зараз вона така наповнена. Другий пункт, дорогі друзі, це більш євробачинський продакшн. Що я маю на увазі? Зараз ми маємо більше чітке аранжування. Воно сильніше, драматургічніше. Просто інструментал став більш наповнений, відкритіший, голосніший. І він йде в совокупності, в суміші з її вокалом. І до чого я веду? А веду я до того, що це зроблено для великих арен, великих сцен. Тому що коли ми маємо більш таке м'ясистіше аранжування, воно буде краще звучати саме на великих сценах. А велика сцена – це для Євробачення. Тому класна зміна також. Третя частина – це вокал. Вокал, який є приближений до слухача. Тобто тепер у міксі ми чуємо, ніби лелека співає ближче до нас, ніби лелека співає біля нас і голосніше для нас. Це ніби водночас інтимніше, а по-друге, це більш динамічніше. І тепер, наприклад, краще читається текст. Наприклад, деякі слова українські стають ще більше, знаєте, такими вимогливими. Англійські слова натомість, коли іноді не дуже зрозуміло було чути саме текст, зараз його ніби, знаєте, прикрутили, тож підкрутили і стало ще краще чути. Тому це також чудово. Наступний пункт – це, звичайно ж, посилена кульмінація. Тобто, дорогі друзі, у ревампі ми маємо оцей багатий бек-вокал також, оцей народник, який допомагає. Це тепер звучить, знаєте, більше так по-новому. От він надає оцього такого класного шарму, більше кінематографії. Тепер ми маємо більше, знаєте, оцього ефекту, ніби вона має взагалі неперевершений супервокал. Вона і так його має. Зараз я маю на увазі, що він тепер просто трохи гучніше. Додай гучності своєму майку. Тому, дорогі друзі, тепер ми маємо ще більше, знаєте, епічну кульмінацію. І оця висока нота, вона звучить тепер набагато динамічніше. Ну і, дорогі друзі, звичайно ж, це, знаєте, такі приховані музичні деталі, на які глядач загалом не дуже звертає увагу, але я думаю, наприклад, журі, які пов'язані будуть з музикою, на це звернуть увагу. Тому що саунд стає гучніше. Маємо різноманітні гармонії. Тобто, про що я говорю? Зараз рідним звучить так, що основна оця гармонія більше, знаєте, побудована тепер на оцій мінорній такій тональності, знаєте, він такий дуже такою повільною зміною акордів. Але водночас з'являється оця динаміка, оця широкість. Звучить тепер більше, знаєте, епічно, але водночас меланхолійно. Дозволяє вокалу, знаєте, бути на першому плані, але водночас дуже гарно зв'язуватись з аранжуванням, тобто з мелодією. І бути, знаєте, саме родзинкою, тобто вокальне шоу, вокальний трек, щоб бути на плані
соло, тобто це бути цим головним елементом. Також змінилася модальність пісні. Тобто тепер вона вже і на 4-му ступені, тобто, знаєте, такий на український лад. І нам водночас сумно, але водночас ми хочемо боротися, знаєте. Тут оця межа, вона така є дуже крихка. Ми ніби, я ж кажу, знаєте, в такому стані, ніби ми падаємо на дно, але водночас є оця внутрішня сила. І саме ця мелодія, це аранжування звучить не просто меланхолійно, а світло-меланхолійно, а не трагічно. Знаєте, коли, наприклад, як це було у Джамали, коли був прям аж плач, прям крик душі. Тут більше воно взаємопов'язано. І нам не хочеться, знаєте, прям аж плакати, а нам хочеться відбитися від дна і полетіти далі. Наступним це мелодична побудова. Дорогі друзі, мелодія, звичайно, відіграє велику роль. І тут вона має цінну особливість, тому що ми маємо інтервали, між якими саме відбувається оцей ефект вау, оцього щось нового, не такого, як у всіх. Тобто ми відрізняємося, як Україна, від різних учасників, тому що у нас немає оцих дивних стрибків, наприклад. У нас є класні переходи. І чому це важливо? Тому що між цими переходами, дорогі друзі, ми маємо пісню фольклорну. Ми маємо пісню, яка запам'ятовується, тому що від тихих частин ми переходимо до голосних, до епічних, до драматургічних. І величезний спектр емоцій відчуваємо при цій пісні. І люди кажуть, ой, пісня проста, дуже скудна. Але, дорогі друзі, якщо у вас є хороший смак, то ви відчуєте оцю силу, тому що пісня наповнена масово всіма емоціями. Ну, звичайно ж, це динамічна драматургія, тобто, коли ми маємо майже в кожній частині оцей ефект, коли у тебе ніби тремтить, ти відчуваєш щось, що зараз має щось бути. Оцей інструментал, він не зупиняється, він тільки набере обертів, біжить, спішить перед тобою. І потім ми ніби падаємо. Такий легкий передих, і потім знову оце вознесіння, і летимо далі. Отакого дуже важко знайти. Тому що просто аранжування, знаєте, коли ми зробимо тихіше, голосніше, тут так не вийде. Тут саме воно йде гармонійно. Друзі, саунд, він водночас казковий, діснеївський. Але при цьому ми маємо, головне, це український інструмент, маємо багатий загалом інструментал, оцей музичний шлях. І ми ніби не відходимо від своєї країни, тому що Євробачення це ж є представити свою країну, свою культуру. І ми маємо і своє рідне, і додатково наповнене іншими інструменталами. Тобто, знаєте, використання такого кінематографії, коли саунд викликає у тебе також ефект вау. Не тільки спів, а ще додатково саунд, який можна прослухати навіть без вокалу, і ти все одно будеш, знаєте, в такому захопленні. Також є оце психологічне звучання, коли, знаєте, є таке наповнення, коли ніби лелека є в центрі, і саме навколо неї, як, не знаю, торнадо, можливо, як, вир, оце звучання йде, інструменталу, оце загалом цієї просто мелодики, тобто є співачка, яка центрова, і навколо неї, от мені просто і навколо неї просто, знаєте, танцює мелодія, і оцей ніби інструментал, він просто навколо неї. І оцей ефект, знаєте, такого vocal-centric mixing. Тобто, коли ти ніби і вокально одна, але водночас біля тебе все танцює, так як ти хочеш, і забавляє тебе, і чарує. Ну і, друзі, давайте поговоримо про те, чи лелека має шанси на перемогу на Євробаченні. Отже, друзі, давайте поговоримо про сильні сторони, на мою думку. Друзі, пісня є дуже атмосферною. Завжди люди говорять, що от є просто вокал, є просто аранжування, є просто стейджинг. Але, друзі,
критерії, які впливають на перемогу, не тільки складаються з цього. Є дуже багато всього різного. І, наприклад, саме атмосфера також впливає на то, чи трек, знаєте, є просто якоюсь швидятельною, просто для радіо, або чимсь більше, яка вартує, знаєте, більших балів. Звичайно ж, етнічні моменти. Тобто, є впізнаваність, є унікальність. Це те, про що говорить про Україну. Євробачення дуже любить, коли і національні моменти. Так, як було в Шумі, так, як було в Дикі танці. Тобто те, що описує твою країну і водночас поєднується в класні звуки сучасні. Звичайно ж, емоційність. В цьому випадку пісня працює саме на емоцію, на такому емоційному рівні, а не на просто шоу. Іноді люди думають, що якщо я зроблю суперкласне шоу, там просто все використаю. І тут вогні будуть, і фейерверки стріляють, і, не знаю, вітер дує, вода лється, і накладки на екран будуть, то я переможу. Але, дорогі друзі, не цього разу. Зараз іноді чим менше, тим іноді краще. Ну, дорогі друзі, звичайно ж, це сильний вокал. Вокал лайв, який не залишить, знаєте, емоційно нікого. Це величезний плюс, тому що співати наживо прекрасно мало хто вміє. А тим паче такі високі ноти – це великий ризик. І Лека на нього пішла. На відборі не дуже це було чисто. Але я розумію, що до травня ще є час потренуватися і навіть заспокоїти свої нерви. Тому я вірю, що це точно має зацінити як глядач, так і, звичайно, журі. Як на мене, дорогі друзі, все також залежить від стейджингу. Україна дуже добре вміє гратися в стейджинги. Тобто ми робимо прекрасні номери, які запам'ятовуються. Всі делегації завжди кажуть: вау, оце у вас стейджинги, такого у вас, на жаль, треба повчитися. Тому стейджинг робить великий відсоток допомоги для перемоги, скажімо так. І зараз все залежить від того, який зробить виступ Лелека та команда і делегація українська. Якщо ми зробимо якусь, знаєте, сильну візуальну історію, якусь красиву сценографію, якісь можливі використані, не знаю, леди або ще щось, погратися з світлом, з кольорами, то, і, знаєте, і буде оцей такий епічний момент фіналу, саме з цією високою нотою. Дорогі друзі, це може сильно вплинути як і на журі, так і на самого глядача, який буде в цьому ефекті ого, і залишиться і проголосує. Так як було з Джамалою. Джамала завжди була низько у 16-му році, але після того, як побачили репетиції її виступ, якийсь змінив колосально все. І тому саме тут потрібно також мати оцей виступ, який просто, знаєте, як, так скажу не дуже гарно, але візьме глядача за морду і буде тримати до самого кінця, і всі будуть такі казати: ого, знаєте, з відкритим ротом залишаться. Тому, дорогі друзі, якщо бути прямо об'єктивними, топ-10 100% будемо мати. Якби я навіть взагалі не говорю про прохід у фінал. Дорогі друзі, оці всі коментарі, що ми не прийдемо у фінал, та нам би хоч прийти у фінал. Боже, please, stop it. Типу, Україна завжди проходить до фіналу, і ми не проходимо просто так. У нас є, по-перше, окей, погоджуюсь, хороша підтримка за кордоном, діаспори. Але також українські пісні дуже люблять за кордоном. Тому що ми не висилаємо прості жопотряски, оці з Аліекспрес, Шанель, Фуего. Ми не висилаємо просто прості баладки, під які ти слухаєш і тобі хочеться спати. Ми не висилаємо пісні просто, щоб висити на Євробачення. У нас завжди якась є історія, за цим якийсь меседж, за цим є якась емоція. Тому, дорогі друзі, топ-10 це об'єктивно точно буде. Топ-5 можливо. Все залежить від того, який буде стейджинг. Дорогі друзі, головні критерії зараз так. Це ж буде класний стейджинг, який буде запам'ятовуватися. Треба, звичайно ж, ідеально заспівати і передати, звичайно ж, емоцію. Тобто має бути класнючий фінал. Тільки з цими факторами ми зможемо залетіти в топ-5, можливо, в топ-3, а при якихось там класних вітрах навіть здобути перемогу.
Тому, дорогі друзі, дивіться, рідним це не типова конкурсна заявка. Рідним не звучить і не працює саме через якийсь гучний приспів, або танцюлічки, або ще щось. Ми граємо на емоцію, атмосферу і фольклорний колорит, народність, індивідуальність і сучасне поєднане з старовинним. Саме тому, дорогі друзі, маючи вже оці класні плюси, все залежить тільки від команди, яка принесе стейджинг. Яку історію українська делегація донесе глядачеві? І, звичайно, що ж ми побачимо на сцені, і як лелека, знаєте, дасть нам оцей такий добрячий борщ, тобто свій вокал з цим класним матеріалом, тобто рідним. Тому, дорогі друзі, такі були мої думки про лелеку і про рідним. Ревамп мені подобається, він став реально більш наповненішим, більш цікавішим, більш драматургічнішим, таким індивідуальним. І пісня, звичайно, не для масового глядача. Але, дорогі друзі, як я повторюю, переможці Євробачення – це також не для масового глядача. Це не просто радіопісні, які будуть грати собі на повторі 1000 разів з кожного, знаєте, з кожної праски, з кожної кастрюльки. Тут треба давати матеріал гідний, але також з класною обгорткою, тобто з класним стейджингом. Я дуже вірю в лелеку. Я вірю в її вокальні можливості, я вірю в українську делегацію саме з стейджингом. Просто вірю в Україну на Євробаченні, тому що ми Powerhouse, це 100% ми входимо в топ-3, а може й в топ-2 країн, які завжди відрізняються від усіх. Ми завжди висилаємо щось нове, неповторне, креативне, позитивне, сумне, але воно грає, і люди це люблять. І, дорогі друзі, звичайно ж, я хочу вам нагадати, що саме ми, як і журі, вибрали цю пісню разом. Ми вибрали цей трек, тому, дорогі друзі, зараз я б хотів би, щоб ми не хейтили лелеку. Всі оці соцмережі, як я бачу людей, які починають хейтити, кричати, що ми не пройдемо, та пісня така-сяка перетака, та співачка така не така. Дорогі друзі, в таких складних днях, годинах, секундах, в яких ми зараз живемо, ще додатково хейтити свого представника – це дуже низько. Тому я б дуже просив вас не писати бруд. Не пишіть його, а навіщо ви це робите? Ви тільки показуєте знову, що українська нація, українські єврофани самі ж просто свого ж артиста санять на дно. Дорогі друзі, якщо вам не подобається заявка, це нормально, це нормально. Можете написати, що вам не подобається. Але коли я бачу коментарі оці такі гидкі, то в мене просто волоси дибки стають. Це показує українців просто не з кращої сторони. Як між українцями, так і загалом на міжнародну аудиторію. Ви ж самі злетеся на єврофанів, які, Боже, кричать на своїх учасників, коли, наприклад, ви їх любите, гидко сказуючи, поносять. А чому ми тоді самі таке робимо? І дуже багато бачу навіть серед українських спільнот єврофанських, коли в чатах ми пишемо, як ми любимо пісню, що вона не така погана, а потім в соціальних мережах ми пишемо, знаєте, ну, я проголосувала б за Джері Хейл краще. Ну, Джері Хейл була краще. Дорогі друзі, вже є представник. Тому давайте його підтримувати, давайте допомагати їй словом принаймні, тому що навіть словом, дорогі друзі, можна вбити, а словом також можна надихнути і кинути просто до небес, щоб людина вийшла за свої рамки ще більше і зробила щось вау. Тобто це потрібно для лелеки. Друзі, якось такий був мій довгенький, знаєте, таке обговорення. Але, якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, натисніть дзвіночок, підпишіться на мене, буду вам щиро-щиро вдячний. Поділіться своїми думками, що ви думаєте про ревамп,
які ваші думки, яке місце може зайняти Україна. Пишіть, я все прочитаю, мені реально цікаво почути ваші думки. Як українців, так і, звичайно, вас, міжнародної аудиторії. І, дорогі друзі, подивіться мої, звичайно, попередні реакції. Реакції всі зняті, всі є, тому можете подивитися ще раз, якщо ви не бачили. Я буду вам щиро вдячний. Є багато інтерв'ю, ще різних матеріалів, тому дивіться. І також допомагайте моєму каналу, скажімо так. А з вами був Everything і до наступних відео.